Ну так сталося, що нам посміхнулася удача. В принципі, зрівняли рахунок за секунду чи півтори до кінця. Хоча і моментів було предостатньо в першому таймі. У другому таймі вже ініціативою володів кардинал. Якби вони реалізували створені моменти, то я думаю, третій матч би відбувся на 100%, а так зуміли зберегти два пропущені голи, в кінці використали свій шанс. Ну і вдача посміхнулася. В серії пенальті. Ну, чи зможемо взагалі пояснити? От ви в чемпіонаті перші дві гри зіграли там 1-1, потім тут програли 2-1. Після цього були такі досить впевнені перемоги на кубок і ну, в першому матчі плей-офф. Ну і сьогодні зрештою теж. Якось чим за рахунок чого в цьому протистоянні енергія так змогла додати? Кардинал є сильною командою, тому проти сильної команди завжди йде подвійний настрій. Тому налаштовувалися на те, що буде складний матч, так воно і сталося. Що суперник дуже добре діє на контратаках, реалізовує стандарти. Тому якщо склад збережеться кардиналом на наступний сезон, думаю, що це боротьба вже буде за нагороди 100%. Поки ми нічого не виграли, тому просто готуємось до матчу півфіналу, особливо радості. Так, ми вийшли в наступний етап, заслужили один день відпочинку, а з понеділка вже готуємось по повній на матчі. Кого б хотіли бачити своїм суперником в півфіналі? Скоріше за все, це буде Локомотив, сильний, потужний суперник, чемпіон України. Ну, проти чемпіона завжди грати почесно. Вдвічі почесніше буде до нього вигравати, тому зробимо все, щоб зробити це.